Мультидисциплінарний проект «Розділові» створений у 2014 році. За цей час у ньому змінилось не тільки текстуальне наповнення, а й додались нові учасники із Білорусі та Польщі. Це дуже особливий проект, одразу треба зазначити. Його учасники живуть в різних містах, навіть в різних країнах. Тобто музиканти у нас приїхали з Польщі і з Білорусі. І учасники цього проекту, вони мають дуже багато власних якихось там індивідуальних творів, проєктів, кожен в своєму напрямку. Але от раз на рік, раз на рік вони збираються в Розділові. Перформанс «Розділові» авторства режисерки Ольги Михайлюк та українського поета Сергія Жадана у Хмельницькому демонструється вперше. Щоб побачити проект вживу, Денис Карабань приїхав сюди із Сум. Розповідає, що із творчістю Сергія Жадана знайомий вже близько 16 років. Так склалося, що мені простіше приїхати в Хмельницький на Жадана, ніж він приїде до нас. Проєкт «Розділові» мені цікаво було, як це поєднується його вірші і музика там, де він, якщо можна так сказати, співає в собаках, то тут він просто буде начитувати і це буде щось гратися. Тобто цікаво таке поєднання. Хмельницькі вчителі Людмила Міль та Валентина Ксьонова прийшли на презентацію проекту із бажанням дізнатись про нову сучасну поезію. Вчителі повинні все бачити, все чути. І вони повинні йти в ногу з часом. В ногу, якщо так можна сказати, з часом. Тому вчителі тут і присутні. Очікую гарних, приємних вражень. Запросила мене моя учениця. Я спочатку так сприйняла з долею такого, іронії, скептицизму. Кажу, Оксана, я цей модернізм сучасний, напевно, не зрозумію. Вона каже, от ви прийдіть і побачите. Проект «Розділові» поєднує у собі живу та електронну музику, поезію та рухомий відеоряд. Це така ціла історія поетична, яка поетична, музична і візуальна, тут я себе поправлю. Вона буде тривати близько 2 годин. В цьому, мабуть, і перевага таких творів мистецьких, що кожен може для себе проінтерпретувати по-своєму. Тому що, як ви знаєте, поезія, музика, візуальне – це такі дуже об'ємні історії, які про все одночасно. Мені здається, що от ви будете запитувати в глядачів, які вийдуть з вистави, що кожен про щось своє розкаже, про що був цей твір. Презентація оновленого проєкту «Розділові» відбувається раз на рік у різних містах України. Анастасія Олексюк, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр».